Студентка 4-го курсу фаху декоративно-ужиткове мистецтво Оксана Шелегеда віддає перевагу ювелірній справі та живопису. На виставці дівчина представляє сукню, над якою працювала протягом року. Всі дрібні елементи виконані власноруч. У мене було невеличке хобі, яке переросло в ось це. Цей костюм створювався довго, дуже довго. На кожній спідниці по 8 метрів пришито руками, тобто 8 тут і тут по 5. Це все шилось руками, тому що не всюди брала машинка. Це не перший мій костюм, але це перший костюм, який я виставляю. Для мене це велика гордість, це ого-го. У виставці представлені роботи 90 авторів, студентів, викладачів та випускників Миколаївського муніципального академічного коледжу, якому цьогоріч виповнюється 10 років. В експозиції 213 великих та 70 дрібних робіт. Несподівано для себе зрозуміли, що це рік ювілейний для коледжу. Нам ровно 10 у вересні буде від дня заснування, від дня першого набору. І тому ми зрозуміли, що треба показати всі роботи всіх студентів, які є і випускниками, які і зараз добувають освіту. Дистанційна освіта дійсно зносить свої корективи, тому першокурсники ще за півроку навчання не так ярко представлені. Але є у нас набір студентів на другий курс, тобто на скорочену форму, то вони яскраво представили свої роботи. Перейняти досвід на виставку прийшов Богдан Сокуренко. Хлопець малює з дитинства і протягом року займається із викладачем. Вподобав картини, написані вугіллям. Кожна картина викликає різну емоцію. Це точно можу сказати. По-перше, це дуже складно малювати, тому що, можна сказати, права на помилку немає. Гумка не допоможе з вугіллям. Воно додає більшу глибину, ніж вугілля. Цю експозицію можна показувати в інших містах та країнах, говорить голова обласної спілки художників Дмитро Артим. Це надзвичайно великий здобуток цього коледжу і професійно, і технічно, і грамотне використання матеріалу, художнього матеріалу, технічного матеріалу. Школа прекрасного здобутку естетичного і художнього здобутку. Виставка триватиме до кінця лютого. Вхід вільний. Валентина Гурова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.